А це сім фактів про мою... колісну ліру. Перший. На те, щоб її створити, пішло більше року. Другий. Ми робили її разом з братом, і у нього є червона сестра-близнючка цієї ліри. Третій. Це моя 99-та по рахунку ліра. Так, я майстер і зробив їх значно більше. Четвертий. Дерево для неї мені подарував друг зі Штатів, і спочатку з нього мала бути дорожезна гітара Мартін під замовлення. П'ятий. Форму цієї ліри я створив на основі своєї попередньої. Тринадцятої. Шостий. Спіральна корба цієї ліри викована вручну з нержавіючої сталі. Сьомий. Тут клавіші з чорного дерева інкрустовані сріблом. Кажуть, відганяє нечисту силу.